Вибухи пролунали напередодні на світанку, а вже наступного дня в інтернеті з'явилося відео ювелірної роботи наших захисників. У покритті мосту видно кілька великих дір, пошкоджені перила та асфальт. Дивіться, йде перекриття одразу. Проїжджай, проїжджай, швидше! І далі пішли сюди, упала, сюди от ракета упала, от розслоївся. Асфальта. Ну, вот так вот выглядит общая картина. Загальна протяжність Антонівського мосту – 1366 метрів. Він нависає над річкою Дніпро та з'єднує Херсон із містами Олешки та Гола Пристань. До війни щодня цією переправою проїжджали 10 тисяч автомобілів. Мост функціонирует, мост работает, ну, немножко, конечно, его искалечили. Бої за Антонівський міст тривають із перших днів війни. Хотів трошки показати, чи все там нормально. Оказується, що бої йдуть за цей БТР. Наші стоять, бої за мост йдуть. Так, да, звісно, це ой-ой-ой. Ух, не весело, просто... Якщо чесно, перший раз побачив, що наскільки ракети швидко літають, десь, мабуть, штук 15 пролетіли. Для окупантів переправа має стратегічне значення. Після численних ударів української армії по позиціях ворога у Чорнобаївці рашисти масово тікали саме Антонівським мостом. Ним же до позиції ворожого війська підвозили боєприпаси. Усе, що везли, згодом летіло по мирних українських містах і селах. Росіяни вже тут. Зараз окупанти повідомляють, для важкої техніки дорогу мостом закрито, а отже невдовзі вони можуть залишитися без боєприпасів. Снабження групіровки крайне затруднено. А потім послідує серія виносу того, що там вже привезли, і серія огнєвого контролю того, що будуть намагатися вести. Через некоторе время стане грустно і в цьому відношенні, а далі російські солдатики, уважаємо, тем не менее мной, как противник, в бетонных сооружениях очень сильно загрустят. И все эти 2-3 линии обороны превратятся, я так понимаю, в желание немедленно сдаться как можно быстрее. Відновити міст швидко окупанти не мають можливості. Місцеві дорожньо-будівельні компанії відмовляються з ними співпрацювати. Загарбники шукають спеціалістів у Криму, бо інакше не зможуть навіть відступити, коли наші захисники підуть у контрнаступ. Антоновский мост все ближе и ближе к обрушению. Как только это произойдет, мышеловка захлопнется. Дальше только на лодках, на веслах, через Днепр другого способа нет. Ну а Каховскую плотину, я думаю, что наша артиллерия и наша авиация будут просто контролировать в плане того, что кто переедет, тот там на правом берегу и помрет. Или будет ликвидирован, так правильно говорить с точки зрения военной. Тим часом у Херсоні люди живуть без українського мобільного зв'язку. В єдиному місті, де ще можна скористатися месенджерами, завжди повно людей. Це єдине місце в місті, де бере українська зв'язь. Людей на вулицях міста небагато. Автобусна станція працює, а залізничний вокзал – ні. Вокзал так і не працює, поїзда не ходять. Хочу заметити, що в цьому районі людей дуже мало. Небольші магазини в цьому районі закриті. І в основному люди знаходяться тільки на остановці для того, щоб виїхати десь в центр міста. У магазинах продукти переважно з Росії. Розрахуватися можна і українською гривнею, і російським рублем, подекуди – банківською картою. Що зараз у Херсоні точно розквітає, так це алкогольний бізнес. Я хочу сказати, якраз півнушок зараз відкрилось дуже багато. Не стільки магазинів і аптек, як півнушки на кожному кутку. В окупованому Херсоні вже розпочався сезон кавунів. Ягоду продають по 8 гривень за кілограм. Поласувати соковитими велетнями з півдня України прагнуть і в інших регіонах держави. Але це станеться лише після того, як наші захисники досита нагодують ворога своїми потужними боєприпасами. Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович, Херсонщина, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.